Концерт гурту «Вертеп» відбудеться вже цими днями у повному складі. І сьогодні до нашої студії ми запросили Тимофія Хом'яка, бажаю молодшого здоров'я. Лейтенанта, музиканта гурту «Вертеп». Тимофію, завжди раді. І сьогодні будемо говорити про той концерт. Вже давно ви мріяли, вже готувалися, сподівалися, що таки вийде. І цього разу сталося. Так буде. Навіть складніше, розумієш. Ми наш концерт з цією назвою «Пісні тероборони» готували 8 березня презентувати минулого року. Але з об'єктивних причин. Зрозуміло, що минулої весни було не до концертів зовсім. І дякуємо Збройним силам України, Господу Богу, за те, що цієї весни вже нам до концертів. І незважаючи на те, що четверо з музикантів гурту «Вертеп» зараз є військовослужбовцями, все ж таки, дякуючи обставинам, а також нашому командуванню, яке нас все ж таки благословило на цей концерт, власне, так? Ой, як добре. Він відбудеться, і хай і не на день народження гурту «Вертеп», не в березні, але зате майже не мій день народження, в травні. Так що приходьте на концерт і один одного підтримуємо, побачимось, нові пісні послухаєте, разом поспіваємо. Мене можна привітати і головне. Ми зараз збираємо нашим медикам 128-ї бригади. Це мої, ну це взагалі наші, це Дніпровська бригада, і ми з перших днів власне воюють на передовій. І медики попросили для обладнання нового медичного такого польового шпиталю допомогти з різним обладнанням. От, зокрема, ми хочемо зібрати на пару дефібриляторів, здається, це так називається. Тобто, хто не зможе навіть прийти на концерт, то долучіться там на монобанку збір. Подивіться на сторінці гурту «Вертеп» у Фейсбуці або у Тимофія Хом'яка. Ну, знайдете, якщо захочете допомогти. Звичайно. Бо, власне, ми ж не забуваємо, що війна йде, ми однозначно переможемо, але все одно формулу «ти або в ЗСУ, або для ЗСУ» ніхто не відміняв. Тому... Ну так. А з приводу концерту самого, оце вже склалося. Нарешті, так, ми маю надію, вітаємо. Ще не кажу, це ж буде аж п'ятниця, розумієш, два дні. Все може помінятися. Ну, я вже так, військові, кулачки тримаємо, щоб це все сталося, звичайно, що Боже. Сьогодні так. Так що я маю надію, життя. Що і ви завітаєте. Звичайно. З приводу того, як це буде відбуватися, чи будуть запрошені гості, чи тільки ви, наскільки часу програма розрахована? Ні, насправді не до гостей, і головне, що у нас вже не так багато часу для репетицій запрошеними друзями, гостями, іншими музикантами. Зібратися на репетицію – це величезна розкіш. Ну, майже так само, як і на концерт, розкіш зібратися. У нас за цей період повномасштабної війни все ж таки було кілька десятків концертів для військових, тому ми деякі пісні, зокрема нові, вони зіграні. Старі пісні, вони так живуть з нами. Тобто вам тренуватись Ні, особливо? Ні, ви знаєте, всім необхідно завжди в будь-якій професії. І так. Треба постійно навчатися і тримати себе в доброму тонусі, так, в гарній формі. Тому, на жаль, буде без гостей, але на Дніпрян все ж таки ми і на гостей міста розраховуємо, що вони прийдуть. Звичайно, будуть військові, які зараз перебувають у нас чи в госпіталях, чи дислокуються неподалік нашого регіону, але також сподіваюся, що все ж таки частина Дніпрян вже повернулася з вимушених мандрів Європами. І приходьте, дамо рок-н-ролу, я абсолютно впевнений, переконаний, що і пісня – це також зброя. Ну, я думаю, що ви просто настільки вже скучили за цим всім дійством, що ви просто видасте щось таке особливе. Чомусь так дуже постараємось. Здається, так. А з приводу пісень, які будуть, є вже репертуар сформований? Є репертуар, частина пісень, більша частина, вона і готувалася ж до дня народження нашого минулорічного. І це ці пісні, які ми з 2014 року граємо в Донецькій, в Луганській області, зокрема, і вони народжені в цих дорогах, в цих степах, і бліндажах, і шахтах, і так далі. А ще частина пісень уже свіжі, як не дивно, навіть за цей рік нам таки написано чимало пісень, і майже кожен з учасників гурту долучався, дописував свою. Так. І в кожного з'явилася своя пісня. Так. І частину навіть ми записали, можна їх знайти там на Ютубі, наприклад, так. А от нашого багато буде прем'єр. Це точно. Ще будуть прем'єри навіть. А вже це якраз у тих пісень, які написалися зараз. Написалися зараз, так.
Тобто пісні тероборони, тепер вони справді пісні тероборони, бо я тероборонівець, зокрема. Mm-hmm. Так, і ще один мій побратим Микола Константінов, капелан, теж тероборонівець, тому зараз назва взагалі відповідає дійсності пісні тероборони. Mm-hmm. А чи будуть, це в формі ви будете? Чи, ні, буде, чи костюм? Чи все ж вирішили в костюмах? Ну, все ж таки, я думаю, що форми нам в житті, повірте, вистачає, так? І угу. насправді вранці ми будемо виконувати свої службові, ну, у війську свої службові, ті, які поставлені завдання, так? А на вечір ми вже перевдягнемось в щось у вас менш такі гарні мілітарне. Костюми, от ті, які я бачила, такі українські, є вони, будуть, залишаються? Ну, чи то це, у вас, напевно, ти говориш про Різдво, про різдвяні чи такі, то, чи зимові, то у вас, так? Так, чи то вони різні? Різні. Ну, нам все ж таки 20, скільки нам років вертепу, хто мені скаже? Якщо ми... Та більше 22, я 22 думаю. Роки, тому угу. з костюмами у нас якісь піснями проблем немає. У нас є проблема з ворогом, і от як тільки ми переможемо, тоді у нас... Ну, злякати нас уже не злякаєш, навіть цей грім я до вас ішов, все мокрий геть зовсім прибіг до вас. Але ой, Тимофій, дякую, хай ці дощі йде сталося нашому місту, і дай Боже, щоб це навражає на здоров'я нам і на смерть ворогам. Так що так, дощ це чудово. Навіть Божий грім він не лякає, а все ж таки якось так от каже, що о, весна, о, буде вражає, так що дай Боже. З приводу жіночого складу, дівчата будуть? Ну... Настя Сердюк, наша співачка, буде. Сподіваюсь, нічого не завадить, вона ще не в війську, хоча може бути, що і вона скоро там також буде. Угу. Як мінімум, у неї таке бажання є. Так, ну вона все одно зараз співає, чимось тут волонтерить, я думаю, так. займається такою діяльністю, так? Ну взагалі у вас все направлено на різні жанри, ну такі, як трошки різножанрові, тому що є і веселі такі жартівливі, є щось таке є, от знародження, є і патріотичні, різні. Але ну от насправді говорити про пісні, ну це дивно, пісні треба слухати, згодься. Та ясно, звичайно. Тому ще раз, ще раз заходьте в YouTube або приходьте на концерти, що ще краще, бо живий звук. Ну, є живий звук. Пісні написані на тексти, на слова, от то ж те, що... Є авторські пісні повністю, а є пісні, написані нами на вірші наших друзів, поетів. Ось, вони теж різних. Будуть. Так, а вже ж. Обов'язково це така, ну, обов'язкова складова нашої програми, вже багато-багато років, і ще буде якийсь окремий альбом колись, дай Боже, тобто ще у нас багато планів, так що ми ще маємо якнайшвидше перемогти та займатися улюбленими справами, зокрема музикою. Тимофію, скільки буде вже взагалі, на скільки? На годину розраховуєте? Я на дві, більше, на... я даю десь близько двох. Ого, ну, і це будете тримати? Три, дві. Ну так завжди так було? Так, ви звичайно, завжди це ж сольний концерт, а вже ж. Угу. Це ж не так часто буває, так що не пропустіть. Угу. Ну, ви ж будете змінюватися? Один буде соліст, потім інший? Чи як у вас взагалі? Ну, звичайно, будете у нас разом? Вокалістів тільки п'ятеро. От якщо в колективі восьмеро нас, то от співають, в принципі, всі, а от саме вокалістів п'ятеро. Так що десь ми співаємо хором, угу. десь ми співаємо сольні партії. Ну, знову ж таки, кажу, говорити про музику, про пісні – це таке. Ну, справді, але ж все одно, знаєш, цікаво ж дізнатися, про що писалися, як писалося. Десь там в окопі, я знаю, що ви ж воюєте, у вас в багатьох написані пісні десь, може, по ходу, десь, знаєте, ну, от, коли люди щось таке з'ясовують для себе, важливе. І от з'ясовують, в них це написалося. Пісні, які є присвятою нашим коханим, зокрема. От зараз вони написані в окопах, є такі пісні. Ти цінність і важливість своєї родини, свого кохання, своїх дітей, своєї дружини от набагато сильніше зрозумів в цих подіях під час війни. А є пісні жартівливі, які, ну, наприклад, піднімають дух той же ж хлопцям, коли ми їх виконуємо десь в районі бойових дій, так? Для військовослужбовців теж ми їх заспіваємо, десь там якісь пісні з грифом 16+, можливо, будуть. А, зокрема, буде пісня у нас на афіші, пісні тероборони, там зображений козак Мамай з автоматом і чотири бітла, гурт Бітлз, так. Ну і це Андрій Ярмоленко, великий український художник, намалював такий плакат до Євробачення, яке пройшло в Ліверпулі, і його девіз був «Співайте, ми прикриємо».
Тобто я попросив, так як ми давно дружимо і багато разів використовували в наших альбомах, синглах його ілюстрації, попросив цю картинку нам на афішу, як пісні тероборони. Ну і, власне, люди вже запитали, а що там бітли роблять? Я їм пообіцяв, добре, будемо співати і Бітлз також. Тобто, ого, як мінімум, на мотив Yellow Submarine заспіваємо 300 тисяч дохлих москалів. Ну. Оце у вас програма. Ну, я собі уявляю, це просто такий буде розрив, мабуть, цього року. А взагалі, от ставлення до мистецтва змінилося якимось чином? Я просто знаю, що якась переоцінка, от ти розповідав, що переоцінка цінностей відбулася, що от багато чого такого з'явилося важливого, те, що раніше, може, проходило, але ну, не так глибоко торкалося душі. Знаєш, насправді у багатьох може скластися таке враження, що ви, військовослужбовці, тут робите зараз в місті в тилу і ще організовуєте якісь концерти. Чому ви зараз, власне, там десь не в окопах з іншими побратимами, так? І тому про мистецтво і писати, там, не знаю, в Фейсбуці пости, чи навіть говорити публічно, так, щоб прям було бажання, так його немає. От пісні вони пишуться, бо вони не можуть не писатися. Саме через те, що так пишуться. Хтось може щось сказати? Чи чому? Зокрема, можливо. Навіть такі люди обов'язково знайдуться. Ну, вони та, десь таке напишуть і скажуть там, і Сашку Положинському, який там також, до речі, в свій день народження, мій 28 травня грає концерт у Києві, він теж військовослужбовець. І багатьом іншим нашим колегам, які зараз ну, от, в Пікселі, так? Які дають концерти, знаходяться обов'язково люди, які кажуть, ай-яй-яй, хіба зараз на часі. Ну, насправді, для людей, які тут живуть під обстрілами щоденно, я гадаю, на часі. На часі та, також. Ну, як це? Мистецтво, воно повинно завжди бути. Воно ж піднімає дух бойовий. Воно допомагає взагалі зрозуміти багато істин. Ну, насправді, дуже добре, що змінюється наше військо, змінюється армія, по суті, наша. Тому наше командування іде на зустріч і розуміє цю необхідність і створення нових пісень, і виступів, зокрема, в, ну, так от, в тилу, в рідному місті, побачитись із рідними, із близькими, і взагалі з дібрянами, підтримати їх, і, власне, від них також нам зрядитися б не завадило. Та, звичайно, а як же? Ну, я, знаєш, думаю, що говорять саме ті, хто ну, не досить зрілий ще взагалі. Ну, в плані, ну, я маю на увазі, так, я маю на увазі свідомості взагалі цілком, тому що ті, хто справді знають, що таке віддати життя, ті, хто розуміють, що потрібно жити заради чого, для чого і як, то ті люди не будуть нічого такого писати, говорити і висловлюватись саме. Але так. Але люди різні завжди були. Різні, так. І будуть різними. Єдине, що змінилося, це те, що ми постали як нація, і це вже прекрасно. Так що от спільно, разом до перемоги, задонатьте на ЗСУ, там, чи на нашу банку, чи на багато інших зборів, які зараз відбуваються, я гадаю, ви їх всі бачите там. І на телебаченні є такі оголошення, і, звичайно, в інтернеті багато, тому хто чим може, допомагайте, свій до свого. Пригощайтесь, будь ласка, пригощайтесь чаєм. Я хотіла сказати з приводу от дітей. Чи будуть діти, вони ж завжди з вами скрізь на різних концертах, вони завжди щось десь допомагають. Наші цього діти разу зараз за кордонами, майже у більшості з нас. Угу. Мої дітки і моя дружина досі знаходяться в Німеччині. Я дуже маю надію, що скоро ми все ж таки вже об'єднаємось в Україні. Ясно. Плануємо, як мінімум. Угу. Так що діти будуть дивитися мій концерт по відеотрансляції по Фейсбуку. Ну, ясно. І інші також. Так, ну, це взагалі, батьок, мабуть, дуже складно. Так. За скільки ви вже не бачилися з дітьми? Ну, ми двічі бачилися за рік, як вони поїхали, так коротко. Одного разу у Львові зустрічались, коли я був там в шпиталі, і на кілька днів вони приїздили сюди до Дніпра. Але вже час прийшов і, ну, вірте в ЗСУ, так що мої повертаються, повертайтеся і... Повертаються, мої вже повертаються, скоро будуть їхати, так? А ось як взагалі життя в них там склалося? Добре чи... Добре прийняли, їм пощастило. Дуже гостинні і німці, і головне, що самі українці, вірніше українки, маленькі українці, це наші хлопчики, я маю на увазі діти, а самі наші мами, вони просто... Не просто сиділи, склавши руки, а вони почали активно діяти і працювати з нашими ж дітьми, зокрема, асимілюватися в громаду того чи іншого міста німецького. Зокрема, ми живуть в Дуйсбурзі, вони вже зареєстрували свою громадську організацію
українки Німеччини. Вже провели кілька концертів, готують театральне дійство, займаються з дітьми і науками, і танцями, і фольклором, зокрема, тобто там малювали писанки, розписують. Ну, є чим займатися, так що... Тимофію, ну, справді, тут, знаєш, це якраз про те ми завжди говоримо і дивимося, як українці себе проявляють в різних країнах. І ми розуміємо, що весь світ на нас дивиться зараз інакше. Тобто, таких українців вони ще не бачили. Тепер вони дивляться вже на нас інакше. Але вже ми теж хочемо подивитися на своїх українців, тому я з нетерпінням Але вже хочеться так, щоб вже тут не вони по телефону. Були. Не по відеозв'язку, все ж таки вже обняти своїх. І справді, рідненьких. Це ж зараз концерт, а потім знову служити. Так, вже ж. І вже це нормально. Ну, що відправляють? В кожного є свої обов'язки у війську, в кожного з нас. От ми в різних родах військ служимо. І ви знаєте, якось, ну, хто б міг подумати, що ми чотири музиканти, які до армії. Ну, не мали жодного стосунку, крім того, що волонтерили і активно виступали і співали військових пісень, зокрема там бойових, різноманітних, там гайдамацьких, козацьких, січових, упівських. І от зараз ми досить гармонійно, не знаю, якось так з цим живемо. Ми розуміємо, що це необхідно, тому я навіть закликаю і тих чоловіків, хлопців, які ще в роздумах, чи потрібні вони нашому війську, чи потрібні вони зараз Україні, чи без них справляться, ну, знаєте, я вважаю, що зараз є ще той шанс, аби потім і дітям, і онукам розповідати, що ти долучився до того, аби побороти цього ворога нашого віковічного і доєднатися до лав ЗСУ. Так що вам на вибір. Є і Нацгвардія, є і територіальна оборона, є різні в Збройних силах України на всі смаки. Так що не соромтеся. Підписуйте контракти або йдіть на мобілізацію. Не сподобаєтесь. Жарт такий є, знаєш. Чому ви не хочете піти в армію? Не сподобаєтесь, та розвернетесь і підете назад. Звичайно, це жарт. Але спробувати все ж таки потрібно, тому долучайтеся. Ще нам доведеться повоювати. Так, так. Ну, звичайно ж, ми дуже хотіли, щоб це було швидше, але ж, як то кажуть, ну, як є, як буде, так буде. Так, якщо ми швидше і більше будемо приєднуватися до лав, то звичайно, що це швидше і станеться. Так, безперечно. Наостанок, Тимофію, розкажи, будь ласка, ще, де буде концерт, коли чекати і який у вас склад? Ну, все те, що ти хотів. Коротенько. П'ятниця, 26 травня, 19:00 на набережній Січеславській. В поплавку, тому самому легендарному поплавку, зараз це концерт-хол, велика зала, другий поверх, 8 музикантів гурту «Вертеп», прекрасний краєвид на Дніпро, на лівий берег. Всіх чекаємо, приходьте, тримаємо стрій. Так, все, будемо раді, якщо люди будуть приєднуватися. І я сподіваюся, що, ну, зараз ви так скучили за мистецтвом і нарешті зібралися всі разом, що дасте жару, я впевнена. Тому Обіцяю. Обов'язково все буде класно. Дякую, що прийшов. Тимофій Дякую. Хом'як, такий чудовий музикант гурту «Вертеп», сьогодні був у нашій студії, ще й військовослужбовець. Спасибі. Теж хочеться побажати вам класного, гарного концерту, вдалого, щоб все вийшло, щоб зібрались гроші, щоб взагалі служилося добре і щоб ви живі, здорові, неушкоджені повернулися з перемогою. Ось цього хочеться побажати Амінь. Всім нам. Дякуємо, що були з нами. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І долучайтеся до нас також і у YouTube. Пишіть свої коментарі. Звичайно, не забувайте про нас. А ми будемо раді для вас старатися. І, звичайно ж, наділяти вас новими можливостями у різних жанрах, у різних темах. Отож, завжди вам раді. До побачення.